Володимирові та Ніні знадобився рік стосунків, аби зрозуміти, що попереду весілля. Молодята кажуть, познайомились у зоні проведення операції об'єднаних сил. Майбутньому нареченому відразу впала в око дівчина, яка у 18-річному віці прийшла служити до армії оператором відеоспостереження. Отак от війна нас зблизила. Скажіть, будь ласка, ви одразу зрозуміли, що це ваш майбутній чоловік? Ні, звісно. На другий день. Дату весілля молодята обирали разом. Любимо друг друга, вирішили на день влюблених, тому що це кохання. Лише готуються до відповідального кроку у житті Максим та Дар'я. Закохані також заздалегідь запланували подати заяву на реєстрацію стосунків саме 14 лютого. Урочисту церемонію укладання шлюбу призначили на середину літа. Когда уже подошли к ЗАГСу, коленки затрусились. Ближе ко времени, да, вот да, ближе к назначенному. Это желаемо, это очень так трепетно. Вчера витаю всю подію і чекаємо вас аж на серпні. Аж до столь часу. Ольга та Сергій познайомились завдяки соцмережам, розповідають, що разом вже рік. І сподіваються, що символічна дата подання заяви стане для їхньої майбутньої сім'ї щасливою. Ми вирішили, що вже достатньо дорослі до цього і готові вже зробити перший крок до дорослого життя. Через карантинні обмеження церемонії одруження відбуваються із дотриманням визначених правил, розповідає начальниця Олександрівського районного відділу реєстрації актів цивільного стану громадян Вікторія Кузьміна. Наші гості, молодята наші, вони не розуміють, чому вони повинні бути в масці. А як ми будемо фотографуватися, а як ми будемо улибатися, а як ми будемо цілуватися, а як ми будемо пити шампанське. Да, дійсно, все дуже складно, але ми дотримуємося карантинних вимог. 14 лютого у Запоріжжі офіційно оформити стосунки підтвердила наміри рекордна кількість пар мешканців міста – 52, повідомила сьогодні телефоном Вікторія Кузьміна. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.